два рівноцінних супротивника. Подивимося, як буде зараз. Ударина, ми бачимо, що серйозно переважає свою суперницю в зрості. Подивимося, чи вдасться їй користуватися своїми габаритами впродовж поєдинку. Як активно стартує у нас ця зустріч. Одразу ж в центрі рингу сходяться Пелешук та Гутаріна. Гутаріна за рахунок довгих рук, за рахунок зросту, має тримати свою суперницю на відстані, має тримати свою суперницю на дистанції. Має бути комфортно, принаймні, їй. Саме в подібному стилі проводити цей поєдинок. Але подивимося, чи Пелешук дозволить це робити, чи взагалі в Гутаріної є такий план. Намагається правою рукою вона вкластися, але перший правий прямий у цій зустрічі не проходить. А ось джеб, те, що і має бути зброєю головною Гутаріної. Це чітко вдається виконати. Знову джеб. Цього разу не вдалося дотягнутися. Пелешук намагається підтискати свою суперницю. Намагається якраз таки зближатися з нею, але не вдається поки що обхитрити Гутаріну і змусити її застоїтися на ногах, підпустити суперницю до себе. Правою рукою Гутаріна пробиває, але Пелешук вчасно відскакує. Вчасно для того, щоб кількість проблем не виросла в рази. Дуже непросто Пелешук підкрастися до своєї суперниці. Для неї дійсно перше завдання – це вийти хоча б на середню дистанцію. І звідти вже можна бодай щось розвивати. А так Гутаріна з дальньої знову продовжує влучати і працює на відході на ногах. Кружляє довкола своєї суперниці, розуміючи, що зараз їй абсолютно все влаштовує. Якщо Вовка ноги годують, то в боксі ситуація приблизно та ж сама. Ноги і, окрім цього, ще довгий розмах рук. Це все, як ми бачимо, є удар і Ольги. Намагається Пелешук дотягнутися. Остання хвилина першого раунду. Поки що попередні дві хвилини прийшли в доволі схожому темпі, в доволі схожому стилі. На дальній дистанції зручний для боксерки із синього кута. Тоді, коли Гутаріна ще не зблизилася, Пелешук отримала можливість нарешті пробити лівою рукою правою. Після цього на корпус переходила, проте не виявилися її удари якимись сильними, точними. І швидше схоже було на те, що вона відмахується від суперниць. І ось знову дистанція зручна для Гутаріної. Якби Пелешук не хотіла пробити, не дотягується вона до своєї суперниці. Останні 10 секунд. Виставляє передню руку Гутаріна, тягнеться Пелешук. І ми бачимо, скільки сантиметрів не вистачає для того, щоб поцілити в голову своєї супротивниці. Так, вона намагається якимось чином підвищувати темп, вона намагається якимось чином йти вперед. Але як ти фізіологію зумієш... Розумієш, подолати. Бронзова призерка чемпіонату України серед жінок віком до 22 років минулого року. Бронзова призерка чемпіонату України серед жінок еліти також минулого року. Тренується під керівництвом Кравця і Бондаренко. Червоний клуб Антоніна Пелешук, Чернігівська область. Що ж, почули ми, що Антоніна Пелешук вже зробила як мінімум один крок вперед порівняно із своїми досягненнями минулого року. Виступала вона вже і на дорослому чемпіонаті України, і на чемпіонаті України U22. Ставала бронзовим призером. Відповідно, зараз, вже боксуючи в фіналі, як мінімум на одну сходинку вище зуміла піднятися Антоніна Пелешук. Питання в тому, чи вдалося зараз її тренеру підказати, що робити. Ні, це не нокдаун. Що робити в другому раунді для того, щоб ці довгі руки Дар'ї Ольги Гутаріної не настільки сильно допомагали боксерці з синього кута. Стартові ці 20 секунд відповіді ще конкретно не дали, але підозрюю я, що ключики підібрати поки не вдається. Намагається Гутаріна і праву руку підключати. Не вдається влучити. Пелешук не може дотягнутися до своєї суперниці. Як би вона цього не хотіла, ще й Гутаріна зараз доволі непогано ухиляється. Немає зайвого ризику. Насправді у нас
бокс навіть трішки схожий на професійний, тоді коли Гударіна не форсує події, розуміє, в чому її перевага, не працює надто комбінаційно, фактично джебом лишень мається розбивати свою суперницю подекуди, підключаючи праву руку. А що залишається Пелешук? Намагатися лишень підійти ближче до своєї опонентки, що вдається вкрай рідко. Половина другого раунду вже позаду. Не вдається влучити тут Гутарін і лівим збоку, а Пелешук все так само не може дотягнутися до суперниці, яка, окрім того, що має руки довше, ще й ми розуміємо, що не тільки джеб, який виставляє Гутарін, є проблема Пелешуку, і ще й те, що необхідно до голови суперниці високо тягнутися. Просять Антоніну підтискати свою опонентку, проте це не настільки просте завдання, як може скластись враження. Оскільки, якщо в неї є бажання підійти ближче, у її суперниці є бажання тримати дистанцію, зараз, здається, Пелешук нарешті влучила лівою рукою, проте не вдається розвинути. Не вдається розвинути цей тимчасовий мікроуспіх. Знову Пелешук не дотягується. Продовжує Гутаріна невтомно на ногах працювати, відходити. Не сказати, щоб це якийсь гросмейстерський рух на ногах. Просто доволі чіткий, доволі активний. Не лише назад відходить, не треться спиною об канати Дар'я Ольга. Але не сказати, щоб вона закручує голову своїй суперниці. Не сказати, щоб... Не сказати, щоб немає вже, що вже перлася в стелі у плані футворку Гутаріна і немає куди ще рости. Зараз трішки дозволило воно собі опустити руки, але все одно Пелешук не змогла цим скористатися, тож завершується у нас і цей раунд, другий раунд протистояння. Все пройшло приблизно так само, як і в першій трихвилинці. Продовжує тримати на дистанції зручні для себе Дар'я Ольга, свою суперницю. Якщо в попередніх двох поєдинках говорили про те, що є серйозна різниця, у досвіді у двох фіналістів, то зараз різниця ця менша, оскільки, якщо пам'ять мені не зраджує, короткочасна пам'ять, то Пелешук 7 років займається боксом, Гутаріна 3 роки. Проте тут все ж таки в першу чергу вдається в знаки різниці в габаритах і вміння цією різницею користуватися від Дар'ї Ольги Гутаріної. Це не означає, що це єдиний позитив, який є в її боксі, взагалі ні. Не лише завдяки своїй антропометрії вона наразі веде цей поєдинок. Потрібно, як я вже сказав, цією антропометрією вміти користуватися. І зараз вона чітко це демонструє. Тримаючи суперницю впродовж двох раундів на зручній для себе дистанції, завдаючи ударів для того, щоб продемонструвати свою перевагу в боксі. І комфортно працюючи на ногах. Намагається Пелещук вирватися на ближню дистанцію. Все це завершується тим, що впирається вона в свою суперницю. І важко знизу до гори їй завдавати ці удари. Все завершиться клінчем. І в цій ситуації так само є перевага у Гутаріної. Легше їй в'язати руки своїй суперниці. Знову ж таки, зважаючи на те, що вище вона у зрості. Чомусь, згадуючи про контактні види, провиде єдиноборств і про перевагу в зрості, ні, це поштовх був, це зовсім не удар, Гутаріна відкинула Пелешук від себе. Згадується, яку перевагу Дар'я Білодід мала в дзюдо, зважаючи на її високий зріст, вона змушена була ганяти величезну кількість кілограмів для того, щоб вкладатися в межі свого дивізіону, через що, я так зрозумів, певні психологічні неї проблеми були, оскільки ти не можеш жити повноцінним радісним життям тоді, коли ти собі надто сильно відмовляєш в їжі. Але різниця в зрості, вона на татамі давалася в знаки, так само, як і зараз в ринзі. Тут
фактично відмахнулося щойно лівою рукою Гутаріна, але Полешук на захист прийняла удар своїй суперниці. Зараз Дар'я Ольга красиво пішла з траєкторії атаки своєї опонентки. Відчула, що Полешук іде на неї. І красиво розвернулася. Зараз зустрічає Гутаріна. Полешук не дає до себе дотягнутися так, як слід. Але свій один удар потужний вона задає. Не стільки сила удару від неї грає роль, скільки накладається те, що вона руку виставляє, а суперниця робить крок на цю руку. Тоді, коли ти пробуваєш на зустріч, то сила удару подвоюється. Останні 30 секунд у цьому фіналі. Лівим з боку Гутаріна пробиває. Не вдається, не встигає голову прибрати Гутаріна. Полешук влучає, проте потім продовжити так само якісно не вдається. Зараз намагається полузаконаття затиснути свою суперницю Полешук. Їй необхідно працювати, клінчує Гутаріна. І знову ж таки в'язати руки. Їй набагато легше захопити свою суперницю завдяки того, що руки довші, зріст вищий. І Дар'я Ольга Гутаріна чудово цим користувалася у цьому фіналі у дивізіоні до 52 кілограмів. Демонструють нам ті проблеми, які у Гутаріної виникали, як декілька разів Полешук дуже навіть непогано влучала по ній в останні 3 хвилинці. Це було дуже непросто. Тій було вкрай непросто, але точні влучання таки були. Часом складалося враження, що Полешук не могла просто дотягнутися до своєї суперниці, але на повторах ми чітко бачили, що контакти таки були. Тож зараз слухаємо рішення суддів. І стає чемпіонкою України з боксу серед жінок віку 22 років, 2022 року в місті Тернопіль. Спортсменка синього гурту Дар'я Ольга Гутаріна. Проте ось ті от певні успішні дії в останньому раунді не допомогли Антоніні Полешук переламати повністю хід цього протистояння, не допомогли суддям засумніватися у своїх рішеннях. І зрештою Дар'я Ольга Гутаріна стає чемпіонкою України у дивізіоні до 52 кілограмів. Впевнений, чіткий фінал від неї, чудовий бій, і судячи з усього ще й дякує вона тим, хто підтримував її на трибунах. Медаль. Як віце-чемпіонка України в дивізіоні до 52 кілограмів. Бачимо, що радості великої це не викликає. Зрозуміло, що поступитися в фіналі це ніколи не буває приємно. А от Дар'я Ольга Гутаріна, у неї є причини радіти. У неї є причини скромно стримувати посмішку. Сприймає вона цю перемогу. Як належить, тільки дійсно вона була краще в фіналі, краще з відривом. І зараз її тренер з'являється в ринзі, задля того, щоб разом позивати її. Насправді це приємний, бо щойно поля дзиркнула Гутаріна на свою суперницю. Тільки, я так розумію, хотіла так само її обійняти під час фотографії.